Праця дитини – це порушення її прав чи частина виховного процесу, випадки залучення учнів до прибирання класів, шкільного подвір'я чи копання грядок у навчальних закладах, на жаль, є непоодинокими. І часто школярів змушують робити це без їхньої згоди чи дозволу батьків. Чи законне використання дитячої праці та як реагувати, якщо учні роблять те, що не входить до навчального процесу, дізнаєтеся уже за мить у програмі «Про закони». Моє вітання. Використання дитячої праці – це одна з форм експлуатації неповнолітніх. Так стверджують фахівці Міністерства у справах сім'ї та молоді України. Законодавчо права неповнолітніх охороняє Конституція, Закон України про освіту та Конвенція про права дитини. У цих нормативних актах перераховані основні права дітей, яких обов'язково повинні дотримуватися, у тому числі і в загальноосвітніх установах. Згідно діючого законодавства, використання дитячої праці заборонено. Але в навчальних закладах інколи практикують залучення дітей до прибирання території, до прибирання класів тощо. В Україні, на жаль, не завжди дотримуються букви закону, і залучення дітей до праці у школах пояснюють різними причинами. Це може бути як покарання за погану поведінку, так і можливість заощадити гроші на прибиральниках. Саме так здебільшого пояснюють батькам. Фактично, це може відбуватися виключно за згодою самої дитини та батьків. Для того, щоб це стало узаконено, я вважаю, що необхідно укласти договір або прописати в якомусь статуті, ну, в тому числі навчального закладу, положення про можливість залучення дітей. У будь-якому випадку, якщо ініціатива належить не самому учню і не узгоджена з його батьками, про подібні інциденти трудотерапії варто говорити на батьківських зборах. В першу чергу, і обов'язково, це має бути згода батьків на те, щоб діти виконували такі роботи. Другою обов'язковою умовою має бути саме бажання дитини, оскільки навіть при наявності згоди батьків, але відсутності згоди дитини, то це таке примушування вже буде незаконним і можуть наставати випадки відповідальності. Інколи ж необхідність у трудовій повинності сучасних дітей пояснюють звичайним виховним процесом, мовляв, виключно для загартування характеру. Обов'язковим вважати такі роботи це буде неправильно, оскільки виділяються кошти на, в тому числі, на утримання і прибиральниць, виплати заробітних плат. Вважати це як якоюсь виховною роботою та залучення до соціального розвитку дитини, ну, можливо, ну, це вже більше питання до психологів, але і педагогів. Врешті, свою згоду чи заборону на залучення дітей до праці в навчальному закладі адвокат радить не залишати на рівні усних домовленостей. Все, що в нас усне, воно може бути забуто. Тому, як мінімум, варто взяти або надати згоду у письмовому вигляді. Це на підставі заяв, що батьки не заперечують проти залучення до учнів, до робіт по школі та згоди самих дітей. Тож примушувати дитину до прибирання чи іншої роботи, яка не входить до навчальної програми, ніхто не має права. Але якщо будуть якісь вже навіть без згоди дитини, батьків, і будуть примушувати, погрожувати якимось впливом, то це вже буде порушенням, і варто звертатися до управлінь відповідних. Звертатися до керівника установи, якщо немає відповідної реакції, звертатися до управлінь освіти для проведення якихось службових розслідувань щодо такої ситуації. Залишається сподіватися, що освітня реформа та запуск нової української школи викорінить совкові традиції, а освітня субвенція покриє витрати на оплату заробітної плати прибиральниць.